Найкраща із 19. Український фільм «Атлантида» переміг на Венеціанському кінофестивалі. Стрічка режисера Валентина Восяновича про повернення Донбасу отримала нагороду як найкращий фільм у програмі фестивалю «Горизонти». Картина про майбутню перемогу у війні з Росією. У стрічці замість професійних акторів знялися волонтери і військові, які брали участь у бойових діях на Донбасі. Одну з головних ролей зіграв Андрій Римарук, колишній розвідник, який пройшов війну на Донбасі і зараз працює волонтером.